Росія законтрактувала в Ірану майже 2500 дронів-камікадзе. Безпілотники, які здатні долати сотні кілометрів, потрібні країні терористи, щоб продовжити масовані атаки на Україну. І наша країна очікує на більш активне залучення до протидії цьому типу загроз. Навіть тих країн, які досі ухилялися від чіткої підтримки України. Про це пише міністр оборони Олексій Резніков, підсумовуючи результати останнього «Рамштайну». Міністр підтвердив, що Київ невдовзі отримає ракетні комплекси «Насамс», які вражають цілі на малих та середніх висотах. Про політ і падіння ворожих дронів, відбиті атаки, втрати ворога, а ще про бавовну, яка наближається до Москви у хроніці подій 236-го дня Великої війни від Ганни Рибалки. Іранський шахід із російським терористичним акцентом. «28 дронів іранського виробництва «Шахід-136», які нині активно використовує Росія, атакували столицю близько 8-ї ранку. Більшість летючих терористів збили, решта поцілили в нежитловий будинок та сторічну чотириповерхівку. Загинули 4 людей. О 5:20 ранку 3 російські ракети прилетіли в об'єкт цивільної інфраструктури в Роменському районі на Сумщині. Щонайменше 3 людей загинуло, 9 поранені. Це буде чи гібрид, це буде добре. Ворог атакував і Дніпропетровщину. Нікопольський район, який постійно під вогнем, російські окупаційні війська накрили зградів та важкої артилерії. Одна ракета вдарила по об'єкту енергетичної інфраструктури в Кам'янському районі. Наслідок влучання ракети сталася сильна пожежа. Рятувальники її вже приборкали. Після влучання є серйозні руйнування. Вночі ворог атакував Запоріжжя. За попередніми даними, руйнувань та постраждалих немає. Рашисти влучили ракетами по критичній інфраструктурі Вінниччини. Ракетного терору вдень зазнала Одещина. З напрямку Чорного моря з літака Су-35 росіяни випустили ракету Х-59. Регіону, на щастя, без людських втрат. Тобто такі атаки продовжуються, і це зрозуміла тактика ворога, не маючи успіху на суходолі, на полі бою, безпосередньо на лінії зіткнення, вони намагаються тероризувати мирні регіони. Сили ППО менш ніж за добу збили 37 із 43 дронів камікадзе, якими орки атакували Україну. Якщо брати атаку, починаючи з 21:30, вчорашнього вечора, так вже ночі можна сказати, і по цей час наразі вже підтверджено щонайменше знищення 37 дронів камікадзе. Усі летіли з південного напрямку. Якщо за попередніми підрахунками, це як мінімум 85-86% знищено протиповітряною обороною і повітряних сил, також долучилась і протиповітряна оборона інших сил оборони і сухопутних військ. А ще повітряні сили, Міноборони та військові наполегливо просять не показувати в мережі уламки шахідів, на яких видно їхні бортові номери. Шахед – це повністю автономний дрон. Він летить по заздалегідь спланованому маршруту без ніякого зв'язку. Кожен маршрут перев'язаний до порядкового номера літака. І одразу, запустивши ці літаки, ворог пірнає в соціальні мережі і чекає наших фотографій. Побачивши фотографію дрона з номером, наприклад, там 105, ворог одразу дивиться свої записи і розуміє, що маршрут під таким-то номером себе виправдав. Негайно відправляємо тим же маршрутом, по якому погано працює українське ППО, ще з десяток дронів. Ключове завдання для України – вимагати від союзників більше засобів протиповітряної оборони, які допоможуть закрити небо, каже радник міністра МВС. Адже, попри більшість відбитих атак, потужностей власної ППО недостатньо. І Росія продовжує щодня руйнувати долі українців. А ще за півтора місяця до зими намагається знеструмити Україну. Перш за все, енергетична інфраструктура – це головні цілі, по яких росіяни пробують
битві пробує стріляти. Але Збройні сили вперто доводять, що єдиний шлях для окупанта – надійна герметизація в пакеті та стабільна демілітаризація. За останню добу наші військові знищили ще 320 рашистів. Спопалили 8 танків та 12 бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем, 1 ППО, 1 реактивну систему залпового вогню та 17 дронів. Уже втратив ворог. Тим часом на Росії почали своєрідно заохочувати родини мобілізованих. Мер Якутська наполегливо просить приготувати для своїх недогероїв щі. В день октября місяця сім'ї мобілізованих горожан можуть обратитися в центр підтримки сім'ї учасників за єдиноразовим продуктовим набором. Капуста, картофель, морковь. Ще одна блювота російського виробництва. І атаки на інфраструктуру, і польоти повітряних так званих мопедів – ніщо інше, як агонія Росії, кажуть в «Укроборонпромі». І з відповіддю не забарилися, анонсували український ударний безпілотник. Його дальність – 1000 кілометрів, вага – 75 кілограмів. На оборонному підприємстві таємниці не розкрили, утім зазначили – працюють у посиленому режимі, відколи почалося повномасштабне вторгнення. Часом фонд допомоги війську «Повернись живим» спільно з головним управлінням розвідки анонсували бавовну у Москві. Це пілотна назва проєкту, над якою фонд працює вже 2 місяці. Гроші на бавовну вже зібрали. Ганна Рибалка, 5 канал.